Кожен український військовослужбовець, який воює за свою країну, повинен отримати статус учасника бойових дій, як це передбачено законом, заявив на засіданні уряду Арсеній Яценюк. При цьому наголосив, чиновників це не стосується жодним чином. Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій. Глава уряду цього разу дав чіткі вказівки своїм підлеглим, зокрема щодо суворого контролю за наданням статусу учасника бойових дій тим, хто перебував чи перебуває на сході України. Внести відповідні зміни до закону, які повинні бути спрямовані тільки на одне. Той, хто захищав зі зброєю в руках країну, той є учасником антитерористичної операції і, відповідно, учасником бойових дій. Той, хто виконував свою функцію як державний службовець в зоні АТО і виконував доручення уряду як державний службовець, він не може бути учасником АТО. Як приклад ганебної поведінки Арсеній Яценюк розповів про одержання статусу учасника АТО заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Дмитром Ісаєнком і повідомив про його відставку. Як прем'єр-міністр я вношу подання про звільнення заступника міністра регіонального розвитку Ісаєнка з займаної посади. Окремо звертаюсь до Міністерства внутрішніх справ України розслідувати факт присвоєння статусу учасника АТО відповідній колишній посадовій особі. Прошу всіх міністрів дуже ретельно вивчати всі матеріали, які йдуть на комісію, і залучити до роботи комісії як представників засобів масової інформації, так і представників громадськості.